час має свої уявлення про якість. В середньовіччя, скажімо, учень цехового ремісника не міг стати майстром, поки не створить шедевр. Себто річ якісну, досконалу та неповторну. Згодом, набувши досвіду та майстерності, ремісник мав право на персональне клеймо. Потреба якості, її дух із середньовіччя органічно перекочували в сучасну Європу. СССР, який будь-що хотів догнати і перегнати Америку, до якості рушив протореним командно-адміністративним шляхом. Про те, як це було і що з того вийшло, далі буде. В Російській імперії роль знаку якості виконував герб імператорського дому. В Радянському Союзі знак якості був подібний до емблеми автомобільного концерну «Крайслер». Чорно-білі телевізори львівського заводу «Електрон» одні з перших отримали знак якості, а холодильниками «ЗІЛ» або «Мінськ» багато хто користується й досі. У 60-ті стилягам було не солодко. Комсомольські активісти, дбаючи про стандарти радянського способу життя, могли запросто порізати вам одяг, якщо він стандартам тим не відповідав. Історія знаку якості в Російській імперії бере свій початок з 19 століття. Якісному виробнику давали почесне звання «Поставщик двора його імператорського величества». Свої товари і вивіски він міг прикрашати гербом імператорського дому. З 1829 року право розміщати царський герб на товарах і крамницях дістали переможці крупних російських виставок і ярмарок. На початок ХХ століття відзначених цим почесним званням було всього біля трьох десятків осіб. Вдруге, знак якості народився 40 років тому в СРСР. Спеціальні атестаційні комісії присвоювали його терміном на 2-3 роки. Основними критеріями якості були доступність, безпека, естетичність і новаторство. І побачив Бог усе, що створив, і воно було дуже добре. І був вечір, і був ранок, день шостий. Так за Біблією виглядає перша оцінка якості. Від моменту, як людина почала займатися усвідомленою працею, стала наносити на вироби примітивний малюнок, встановлюючи таким чином перші стандарти якості. До нас дійшли клейма на кераміці трипільської культури, на зброї скіфської епохи. Авторські марки клейма ставив і першодрукар Іван Федоров. Давні майстри роками вдосконалювали свою майстерність і підтримували авторитет. Технічний прогрес змусив переглянути підхід до поняття якості. Виробництво стало масовим. В Радянському Союзі товаровиробництво базувалося на валовому випуску продукції. Вперше про проблему якості продукції говорили в середині 50-х років. У саратовських підприємствах була вперше запроваджена система бездефектного виготовлення продукції. Але цей почин не знайшов широкого розповсюдження аж до 1967 року. Починаючи з господарської реформи, зведення госпрозрахунку, проблема якості набуває більшої актуальності. Революція в науці, техніці требует кардинальных изменений в стиле и методах хозяйственной деятельности, решительной борьбы с косностью и рутинерством, совершенствования планирования и экономического стимулирования, всемерное улучшение качества работы во всех звеньях. Это, товарищи, имеет ключевое значение. У 1967 році спеціальною постановою в СРСР встановлюється державний знак якості. Знак мав на меті підтвердити стабільність виробництва та якість виробів. Щоправда, злі язики пліткували, ніби дизайн знаку скопіювали із логотипу автомобільного концерну «Крайслер», додавши лише літери «СРСР». Інші ж казали, що на знаку зображена людина із розведеними руками, яка ніби промовляє «А краще ми не можемо». Ну, проблема качества существовала всегда. Вопросам качества всегда уделялось достаточное внимание. Но за последнее время с развитием техники, экономики, эта проблема будет принимать все более острый и более актуальный характер. И все страны мира связывают перспективу своего развития, развитие национальной экономики с тем, как им удастся решить проблему качества. Знак якості присуджувала державна комісія,
з якості і підлягала стандартизації, і підлягала дуже суворому контролю якість промислової продукції в СРСР. Цей знак присуджувався терміном на 2, максимум 3 роки. Загалом слід визнати, що продукція отримувала знак якості в СРСР майже 90%. Це була продукція промислового призначення, тобто станки, машини, обладнання. І десь тільки 10-15% – це продукція споживчого призначення. Емблема знаку якості стояла передусім на продукції військово-промислового комплексу. Армія тоді мала пріоритет. Продукція вважалась найвищої якості, якщо з першого разу проходила відділ технічного контролю. Найбільш кваліфіковані робітники здобували особисте клеймо, за яке змагалися на тисячах підприємств. Якщо раніше кожен міг, як би сказати, прятатися за плечі друга або колективу, сейчас же при системе это уже делать нельзя. Мы ощутили, насколько улучшилась работа итеровцев и служащих. Система позволяет оценить работу каждого. То есть сейчас нет такого общего подхода, что вот все делают и обезличка идет самая настоящая. Здесь ти делаєш, працюєш хорошо і, відповідно, хорошо получаєш. Рішення про те, хто саме буде передовиком, як і оплати його праці при цьому, ухвалювалось обмеженим колом експертів. І не завжди об'єктивно. Бувало, на таких маяків героїв працювали цілі бригади. Державний знак якості прожив до розпаду Радянського Союзу. Глобальну кампанію у боротьбі за якість в СРСР почали львівські робітники заводу «Електрон». Розроблені вченими підприємства деталі застосовувались усіма телевізійними заводами Радянського Союзу. Чорно-білі телевізори «Електрону» одні з перших отримали знак якості. Згодом завод першим випустив телевізор з цифровою обробкою сигналу. У багатьох людей, переважно по селах та райцентрах, ці телевізори працюють досі. Львівський завод «Електрон» всередині 60-х був одним із перших, де була впроваджена практика бездефектної здачі продукції. Для виконання такої задачі львів'яни залучили також конструкторів та технологів. Львівський чорно-білий телевізор «Аганьок», що дав назву першій радянській шоу-програмі на телебаченні, першим в СРСР отримав і знак якості. Я думаю, що колектив намагався працювати якомога краще, щоб зробити телевізор легшим, кращий дизайн, щоб його був, щоб була його вища надійність. І якщо до 67-го року гарантія телевізора була 12 місяців, то в 67-му році вже електронівці дали гарантію до 18 місяців. Це перше. Був покращений дизайн. Багато було змінено в технології, в конструкторській документації. Тобто телевізор став конкурентоздатний не тільки тоді в Радянському Союзі, але і в світі. Вищим критерієм оцінки товару це є думка споживача, яка формується не в результаті якихось конкурсів, це теж позитивно. А коли безпосередньо споживач, дякую виробнику. У нас є десятки, а можливо сотні листів, які назбиралися за роки, а зараз я кажу, ну в місяць один, два, три листи приходять від споживачів, які пишуть нам простого банального листа. Шановний виробник, ваш телевізор пропрацював у мене 29 років. Ветерани розповідають, що колись надійність телевізора перевіряли гумовим молотком. Якщо після цього зображення не зникало, значить пайка була міцною. Стукали гумовим молоточком, не виміряючи силу удару, це було чисто інтуїтивно. У Держспоживстандарті на інтуїцію не покладалися, а перевіряли надійність виробів на спеціальних стендах. Одним із найголовніших критеріїв продукції має бути безпека. Саме на ці параметри і звертають тут головну увагу, будь то двигун чи жувальна гумка. Техніка міняється, к ній требування інші вже з'являються, більше, можливо, вероятної опасності з'являється більше, тому... В первую очередь стандарты мы рассматриваем по безопасности. О качестве говорить трудно, потому что качество – это такой субъективный характер. Это должны удовлетворять просто потребителя. Вот какой потребитель желает качества, такое и получите. Щоб на продукції стояв сертифікат якості, вона обов'язково повинна пройти лабораторне дослідження. Нині цим займається «Укрметртест-стандарт». Проте далеко не всі виробники йдуть на тестування. Та й умови ринку постійно вимагають зміни стандартів. Немножко змінилась тенденція в товарах. Ви пам'ятаєте, коли з'явилися одноразові рубашки? Вот, это до первого дождя или до первой стирки. Вот. Просто производителю не совсем выгодно выпускать продукцию, которая будет работать 300 лет. Им выгодно выпустить продукцию, которая поработает год, два, три, пять.
Ну, хто як може. Цього року львівський завод «Електрон» святкує 50-річчя випуску першого телевізора. Попри те, що нині покупцям доступна продукція будь-яких провідних виробників світу, колектив прагне утримати планку, встановлену ще у 67-му. «Електрон» – це якість і надійність. Широко рекламований знак якості у непевні перестроєчні часи втратив свій шарм, фльор та ілюзію правдивості. Просто люди стали частіше їздити за кордон. У 89-му радянська преса писала про одну з наших туристок, яка, побачивши на прилавках західно-німецького міста більше 400 сортів ковбаси, втратила свідомість. У 67-му, тим не менше, радянська преса писала у дещо іншому стилі. Все було окей, всього було багато і найвищої якості. У Радянському Союзі найкращі ковдри випускають у Лубнах. Про це свідчить державний знак якості, присвоєний виробництву у 72-му році. Так, того ж таки року про ці ковдри писала газета «Правда». Ну, а «Правда України» за квітень 67-го інформує читача про форму самого знаку. Контур, обрамляющий знак качества, напоминает вымпел нашей Родины, доставленный в сентябре 1959 года космическим кораблем на Луну. Далі про смислову основу цього знаку – ізмірительні віси, які уособлюють одну з основних ідей стандартизації – точне співвідношення серійного виробу з еталоном. В верхній часті знака начерчена СССР. Цілком логічно, коли якісний товар коштує дорожче. Про це тогочасна українська преса пише не без похвальби. Атестованную продукцию решено реализовать по более высоким оптовым ценам. Это позволит возместить дополнительные затраты. Не забудь и про работников. Часть дополнительной прибыли они получат в виде премии. Всяке новое начинание в Радянском Союзе сопровождалось закликами до борьбы або ж битвы. За врожай, за достроковые пятерички, а в нашем случае за высокую якість товаров. Борьба за доброкачественность изделий стала одним из главных направлений всесоюзного юбилейного социалистического соревнования, уведомляя «Правда Украины» за 21 травня того ж таки 67-го. Ну и, звичайно, кожна радянська газета у подібні матеріали додавала спецій з пафосної патоки. Родина гордится теми, кто своим честным трудом постоянно повышает качество, надежность и долговечность выпускаемой продукции. Перед західним суспільством радянське мало неабияку перевагу. Полягала вона в абсолютній можливості промивати мізки через ЗМІ. Будь-яке, навіть абсурдне починання рекламувалось на радіо, телебаченні, в пресі. Так розкручували стаханівський рух або ж кампанію з передачею «Криму в Україні». Боротьба за якість радянської продукції так само мала тотальну підтримку ЗМІ. Слід визнати, що певних позитивних результатів таки вдалося досягти. Скажімо, холодильники ЗІЛ або ж Мінськ у багатьох людей працюють досі. У зверненні до ЦК Компартії України сказано про високі соціалістичні през'їздівські зобов'язання, особисто ваші. Скажіть, а чи переросте оце особисте у велике загальноколективне? Зараз у нас в цеху впроваджується бригадна форма праці. Це нам допоможе трудовій дисципліні і виробничій. От, і я думаю, що ми зараз працюємо в такій... час, коли весь радянський народ готується до зустрічі 27-го з'їзду. І я думаю, що кожен працюючий повинен працювати на своєму робочому місці з повною віддачею і випускати якісну продукцію. Цьому інтерв'ю для програми «Актуальна камера» більше 20 років. Євдокія Колесникова, тодішня за відділом промисловості головної редакції інформації, каже, що тема якості була обов'язковою для випусків новин. Кожний галузевий журналіст мав напрацьовані контакти з трудовими колективами і завжди був у курсі їх справ. Коли підприємство, колективи здобували цей знак якості, це означало те, що ви можете з заплющеними очима купувати продукцію того чи іншого підприємства, і ця продукція була найвищої якості. Інша справа, що, скажімо, от та ж бавовно-прядильна фабрика, її прядильниці намагались п'ятирічний план виконати за 3 роки. Але суміжні підприємства не завжди могли підтягнутися до цього рівня. І от
цей розрив він вносив деякий дисбаланс. Плани партії – плани народу. Економіка повинна бути економною, якості – загальну підтримку. Робкорівські пости розповідають. Це назви рубрик, обов'язкових для інформаційної програми зразка 70-80-х років. Щодня зміст головного інформаційного випуску затверджувався в ЦК Республіки. Культ праці тоді насаджувався. І однією складовою цієї якісної праці – це, власне, була якість продукції. Знак якості мав стояти на будь-якому виробі. Це означало, що він перевірений і, ну, багато хто відповідає за це. Мені довелося, наприклад, робити репортаж про те, як на транспорті якість продукції перевірити. На зупинках встановлювали електронні рамки такі, і коли тролейбус наїжджав на неї, вона фіксувала, що він вчасно за графіком прибув на цю зупинку. У 75-му році «Правда» опублікувала гасло «П'ятирічці якості робітничу гарантію». Його підхопили решта ЗМІ. Тоді ж народилася ідея спільна газетярів, радіо та тележурналістів фокусуватися на якомусь конкретному підприємстві. Але така співдружність була нетривалою. Командний тиск партійних органів обмежував творчу думку. В ефірі це мало вигляд у формі якихось рейдів, перевірок на підприємствах. Були робкорівські пости, робітничі кореспонденти так звані, та й наші власні українського радіо повідомляли про те, як працюють на виробництві. Ну, принаймні, ми той час згадуємо як хорошу сторінку історії, де до всього була увага до людини праці і до того, що ця людина робить. Здавалось би, от не стало знаку якості. Що з того може хтось сказати, кому сьогодні 25-30 років? Ну, подумаєш, ваш знак якості. А я можу сказати, що не стало того ідеалу. Ідеалу роботи людини, ідеалу честі робочої людини, яка тоді працювала не просто на знак якості, а працювала для того, щоб його ім'я і досі згадували, як, скажімо, ім'я Тетяни Кривенко, автора «Київського торту». Нам очень хочется, чтобы как можно больше киевлян и гостей нашего города Киева имели на своем праздничном столе наш замечательный киевский торт. Нині Україна не має аналогу радянському знаку якості. Інколи товари, що продаються в магазинах, навіть не відповідають вимогам Держстандарту та Мінохорони здоров'я. Костянтин Грубич – автор телепрограми «Знак якості», де намагається визначити якість популярних товарів. Як визначити якісний товар – це цікаво і для мене, тому що я такий же споживач, як і мільйони інших. І до цієї програми, до «Знаку якості», до цього проєкту, я особливо так і не задумувався, тому що на що я клював? Ну, безумовно, на яскраву етикетку, якої не було в моєму дитинстві. Сучасні магазини, на відміну від радянських, переповнені товарами. Однак до кінця бути певними у їх якості споживачі не можуть. Система контролю за продукцією, що продається, поки не досконала. Але журналісти вже зараз здатні контролювати виробників та продавців. Парадокс, але наскрізь стандартний та прямокутний символ якості виявляє схильність до нестандартних ситуацій. Пішовши в небуття разом з Радянським Союзом, він продовжує жити не тільки на старих речах. Вільнюський м'ясокомбінат у Литві досі випускає совєтські сосиски, упаковка яких прикрашена радянським знаком якості. Продукція успішно експортується в усі країни Балтії і має там доволі непоганий попит. У радянський час, тим не менше, питання якості гвалтівними методами намагались узгодити з доволі дубовими стандартами. Вони поширювались на все – від елементарних предметів побуту до манери одягатись. Комсомольські активісти шастали країною у пошуках стиляг, які вперто не хотіли ставати під спільний знаменник. І про якість життя мали свої, ні на що не схожі уявлення. Як нормативно-технічний документ, стандарт встановлює комплекс норм, правил і вимог до об'єкту і може бути розроблений як на матеріальні предмети, так і на норми, правила і вимоги різноманітного характеру. Так тлумачить радянський енциклопедичний словник.
Але поняття стандартів в радянському суспільстві поширювалось навіть на смаки та спосіб мислення. Мусив бути стандартним, я нічого не міг з цим поробити, окрім того, що я ніколи не дозволяв собі одягатися так само, як це робили мої сверстники. Завдяки моєму другові дитинства, Віктору, який у нас пішов партняжить, в мене були прекрасні, розкошні, такого майже розового кольору штани із бархата. В 69-му році, ну хто міг дозволити в Радянському Союзі нап'ялити штани? Я ходив в них. Ви розумієте? Бог знає, як мені це проскочило. Можливо, я чогось не пам'ятаю, але якось це проскочило. А ті клетчаті штани, всі ж думали, що мало, що людина зовсім зносилася, тому що тільки людина позбавлена будь-якого розуму може дозволити в радянські часи надягти оті клетчаті штанці, в яких я зволив по вулицям вишивати. Людину зустрічають за одягом. Це популярне в радянські часи гасло, кожний намагався втілити по-своєму, оскільки легка промисловість не відрізнялась особливою якістю та оригінальністю. Зараз у мене в руках полуботинок модельний. Сам його вид, уже пугаєте і відпугуєте себе. Особливо цінувались імпортні речі, передусім із капіталістичних країн. Це був вже не просто одяг, а певний статус, що піднімав тебе над загалом. Один із способів дістати такі речі – купувати їх у фарцовщиків. Щоправда, це було небезпечно. А що, Сусана? В общем-то, неплохо. Ти стала похожа на чоловіка. Ну і куди я можу так пойти? Примерь вот это. Карден. У нас в Союзе 2-3 единицы таких. І то у жон дипломатів неприсоєднившихся стран. Легальний, але доступний далеко не всім спосіб придбати хороші речі – затоваритись у чекових магазинах, що працювали у Москві та столицях союзних республік. В народі їх називали просто «берізка». Переважна ж більшість одягалася на толкучках, де продавали вітчизняні імпортні речі та підробки під фірму. Наділили американські джинси, причому треба було зробити і матеріал, і фурнітуру, і нитки. Тому що не було нічого. От, у частності, замочки, зіпера. Я їздив на свалку в Пирогово. Давав там хлопчикам, які роються в цих відходах і відбросах, платив їм по 5 копійок за замочок. Вони мені за неділю збирали цих замочків десь штук 30-40. Нитки, опять же, брались білі капронові, красили з луковою шелухою в нужний золотистий цвіт. От я такі штани зустрічав на людях через 3-4 роки після покупки. Мені гордо носили, вот, і були дуже раді. На базарі вони тоді стоїли 100 рублів. По матеріалам це обходилось менше 10 рублів. Варенка на рівні мирових стандартів. Шили одяг і в ательє, але і тут не було особливо де розгулятися фантазії. Здебільшого лякала, за якими шили одяг, були так само типовими. Та і брак там був теж непоодинокий. Пам'ятаєте Райкіна? «Мені платять за калічество, а хто мені буде платити за качество?» Проте деякі майстри намагалися створити справді оригінальні речі. І мені хотілося змінити систему битового обслуження, яка тоді ми називалися. Це сама культура обслуження. Постепенно я почав працювати над качеством изделий. Для мене це було завжди головний фактор качества. Іменно це і дозволило мені от тоді створити знаменитий вже жилетно-макетний метод, той жилет, который сегодня стал символом во всем мире. Сегодня по этому жилету работает во многих странах, я не говорю уже о городе Киеве. Сьогодні марка Вороніна – світовий бренд, а в 60-ті до маленького ательє у Києві на Печерську, де він працював за клієнтом, записувались за кілька місяців наперед. Тоді проблем з клієнтурою не було, то була країна дефіциту. Люди старались вискочити із стандарту, як могли. Я, наприклад,
не зовсім розумію себе в якомусь уніформі. Тобто мені абсолютно не хочеться обманювати людей в тому сенсі, що я, щоб мене переплутали з яким-небудь клерком або аптекарським робочим, або навіть, я не знаю, космонавтом. Мені цього не треба. Я такий, який є. Я, навіть ті часи я намагався жити насичений яскраво. У середньовіччі існувала традиція влаштовувати свята на честь покровителів ремесел. Господарі та гості вбиралися за останніми вимогами моди та часу, а одяг майстрів прикрашали клейноди, емблеми цеху вишиті на камзолах та плащах. Сучасною мовою – знаки якості. Після розвалу Радянського Союзу в Російській Федерації постійно намагались і намагаються відродити знак якості. В Україні з цим поки що жодного поруху. Вочевидь, не до того. Але менше з тим. Через тиждень буде весело. Поговоримо про радянські і не тільки радянські спецслужби. Далі буде.